Євроінтеграція, вшанування 80-ї річниці Голодомору та становище світового українства – це головні теми ювілейного конгресу «Діаспори». Наших співвітчизників за кордоном хвилює політична ситуація в Україні та байдужість батьківщини до їхніх проблем. Один з прикладів – ситуація з українською громадою у Росії. Владні структури в Росії взагалі не є демократичними і взагалі не шанують національні права української меншини. І я думаю, що в тому плані світове українство має обов'язок супроти українців, які живуть в Росії, захищати їхні людські і їхні національні права. Я думаю, що це є один із наших пріоритетів в нашій праці. Є ряд інших громад наших розкинені по світі, які потребують чи економічної підтримки, як є криза економічна в даних країнах, є різні питання, які ми фактично на тому конгресі почуємо у звітах. Привітати закордонних українців прийшли представники як влади, так і опозиції. Щоправда, останніх було значно більше. Вони кажуть, влада недооцінює потенціал діаспори та користь, яку вона може принести Україні. Ми маємо контакти з певними колами української діаспори і розуміємо, що вони на Заході і на Сході мають все-таки відповідні контакти з людьми, які впливають на політику своїх держав. Відповідно, ми розуміємо, що через таких людей можна формувати певне лобі для України. Сьогодні зі сторони влади це не робиться, але прийде завтрашній день. І для нас діаспора, для нас українці за кордоном будуть, власне, отим певним еталоном з однієї сторони, як потрібно розбудовувати свої громади і як потрібно відстоювати свої інтереси. З другої сторони, це є певний приклад для формування середнього класу в Україні. Сьогодні діаспора є чи не найголовнішим інвестором у нашу державу. За підрахунками експертів, лише офіційним шляхом, через банківські перекази, українці, які живуть та працюють за кордоном, щорічно переказують на батьківщину близько 10 мільярдів доларів. Якщо зрахувати неофіційний потік коштів, ця сума зростає у кілька разів. Попри це, в самій Україні вони часто позбавлені елементарних прав. На превеликий жаль, сьогодні, починаючи від виборчого законодавства, коли практично усунули українців, які допомагають своїй державі, не тільки грошима, це інтелект, це нові знання, це є досвід, це їх повністю усунули, найпродуктивніші, одне з найпродуктивніших частин суспільства усунули від впливу сьогодні в державу. Сьогодні ми маємо повертати цю можливість, повертати людей. І оце завдання сьогодні як політичних діячів, як політиків загалом. Найбільш активно контакти з діаспорою розвиваються на регіональному рівні. За відсутності активної позиції держави, ці функції беруть на себе місцеві ради, громадські організації та політичні партії. Ми, звичайно, підтримуємо із різними громадськими організаціями з-за кордону. Також є багато прихильників Всеукраїнського об'єднання «Свобода», власне, за кордоном. Ми співпрацюємо з Світовим конгресом українців, також маємо, підтримуємо зв'язки. Фактично, українці зараз роблять те, що тільки й можуть робити на своїй власній ініціативі, де, скажімо, підтримувати ті зв'язки, підтримувати цей діалог і, скажімо, обговорювати ті чи інші проблеми, підтримувати один одного і десь спільними зусиллями намагатися змінити цю державу, щоб в подальшому власне держава була цим рушієм і цим координатором цих всіх дій. У найближчі кілька днів представники діаспори працюватимуть у секціях, де слухатимуть доповіді. А на вихідні 24 та 25 серпня у Львівському палаці мистецтв відбудуться покази документальних фільмів від Світового конгресу українців на історичну тематику та про теперішнє життя закордонних співвітчизників.